Сьогодні о 14-й закінчилось останнє тестування. Це була хімія. Загалом ЗНО тривало 3 тижні. Абітурієнти мали право складати від 3 до 5 тестів. Обов'язковим був один предмет – українська мова та література. Його здавали 2 дні. Юлія Пишко з рідної мови набрала 198,5 балів, а от з французької – усі 200. Це при тому, що завдяки перемозі у Всеукраїнській олімпіаді вона має ще 50 бонусних балів з французької. Особливого секрету успіху, каже, немає. Я готувалася, але я б не сказала, що якось посилено, і 200 балів я зовсім не очікувала. І це для мене було дуже приємним сюрпризом, і для мене, і для моїх близьких. Для мене французька буде профільним предметом, щоправда, ще не знаю, на який факультет точно буду вступати, але французька там буде обов'язково. За Юлею та її колегами протягом усіх тестів спостерігали представники громадянської мережі «Опора». Кажуть, ЗНО-2011 на Рівненщині пройшло спокійно. Якщо і були якісь порушення, то суто організаційні та поодинокі. Громадянська мережа «Опора» взагалом не зафіксувала таких суттєвих порушень, які могли вплинути на тестування і які могли б завадити абітурієнтам здати тестування. Причиною найпоширеніших непорозумінь була неуважність самих абітурієнтів. Вони часто приходили на ЗНО із запізненням або ж без необхідних документів. У них, однак, буде ще один шанс пройти тестування на додатковій сесії у Львові та спробувати вступити ще цього року. А тим, у кого зовнішнє незалежне оцінювання вже позаду, лишилось тільки почекати, поки Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти обробить їх дані та розмістить у себе на сайті. Тоді кожен абітурієнт, зайшовши під власним паролом, зможе роздрукувати додаток до сертифікату з набраними балами і вперед до омріяного вузу. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».